12-річний Павло Геймур приїхав з Мелітополя. Свій перший матч на турнірі під назвою «Шахові надії України» у віковій категорії до 12 років він виграв. Говорить, налаштований на загальну перемогу. Та попереду матчі з сильними опонентами, тому, аби боротися за найвищі місця, не можна втрачати очки. Лідери тут дуже сильні, і вони будуть набирати майже всі очки. Ну, може, якусь нічу зроблять, але це ж між ними, якщо будуть грати. Павло Геймро розповідає, став шахістом завдяки своєму дідові, який також любив цю гру. Найкращими гравцями у історії вважає четвертого чемпіона світу росіянина Олександра Алехіна, а також діючого лідера планетарного рейтингу норвежця Магнуса Карлсена. Він як людина, він можна бути як він. Він теж людина, він теж помилки робить, але в нього є риса характеру така, що не здаватися до кінця, боротися. До Миколаєва Павло Геймур приїхав разом з мамою. Жанна Геймур говорить, син навчається у школі в другу зміну, щоб мати більше часу на шахи. Результат є. Павло Геймур – чемпіон Запорізької області у різних вікових категоріях. І до звання кандидата в майстри спорту йому не вистачає 100 очок. Це його вибір і він дуже обожнює цю гру. Крім шахів він нічим не займається. Багато часів він присвячує гри в шахи, тобто навіть на канікулах, який зараз є, він з 9-ї ранку до 16-ї він займається шахами. На шахових сайтах і розбирає різні дебюти. 10-річна Анастасія Лазаренко – шахістка з Миколаєва. Займається 2 роки. Свою партію у бліц програла. Говорить, проти хлопців грати складніше. Вони сильніше грають, можуть зробити якусь ситуацію, з якої майже неможливо вибратися. Мені подобаються шахи, тому що там можна краще виявити свій характер гри та можна представити себе в іншій особі, яка грає. У вигляді фестивалю змагання проводять втретє. Ідея створення великого дитячого турніру всеукраїнського масштабу виникла 20 років тому. Ця ідея народилася ще за Миколи Васильовича Шелеста, коли наш організатор і натхненник, як кажуть, шахового руху на Миколаївщині, це він придумав цей турнір «Шахові надії України». Так він називається. І ми його весь час розширяли, якось покращували, можливо, десь невдало був колись досвід. Такий зараз формат. Вже третій рік проходить у такому форматі, коли грають і дорослі, і діти. Щоб діти могли подивитися, як грають гросмейстери, майстри. Це доволі таки цікаве видовище, тому що не щодня доводиться грати з гросмейстерами. А тут вони будуть присутні і майстри, і гросмейстери, тому дітям буде дуже цікаво. У рамках фестивалю відбудеться 6 турнірів, 5 з них – дитячі, шахові надії України у 2 вікових категоріях, інгульські мости, а також змагання у рапіді та бліці. Дорослі змагатимуться на меморіалі імені Олександра Волчка, гратимуть у класичні шахи. Призовий фонд фестивалю – 50 тисяч гривень. Церемонія закриття має відбутися 25 червня о 14 годині. Володимир Степанов, Сергій Куроп'ятник. Новини на UA Миколаїв.